Я зрозумів, що іноді мені дуже важко написати пост, тому що до тексту дуже багато вимог в мене. Я хочу, щоб він був зв'язаний і все таке. І простіше просто записати відео. Тож це може бути якась нова рубрика «Мої думки з приводу чогось». Кілька тижнів тому на Доу вийшла стаття, називається, не пам'ятаю, називається «Про 1С». І там чувак розповідає, що 1С – це російська шняга, і нам дуже треба її замінити, щоб не було російського гівна в нашому житті. І нам в якості одного з прикладів те, як чуваки за 4 дні переїхали на іншу систему, заплатили їм гроші і переїхали. І мене трохи розплавило з того, тому що тут відношення до 1С як до, знаєте, прикладного софту. Ну, типу, ти користувався Adobe Premiere, а потім сів, подивився туторіали і перейшов на Blackmagic Resolve. І такий, ну, такий, типу, так, ще я не дуже шарю, що там робити, але воно непогано працює і супер, я таки буду далі жити. Проблема в тому, що 1С – це не прикладна програма. І те, що ми бачимо, як 1С підприяття, 1С склад і інші такі штуки, які пропонує 1С як готова конфігурація, тут, знаєте, проблема є така, що ми як програмісти слово конфігурація сприймаємо як конфігурацію. Типу, є конфіг і там записано таке роби, таке не роби. Але на, так би мовити, мові 1С конфігурація – це насправді програма. Тому що 1С – це платформа з програмування, на які пишуть програми. Це дає, ця мова програмування дає можливість писати якісь формочки робити, запити в базу. База в них хоч і SQL, але запити це не SQL, тому що там документи зберігаються і, ну, коротше, якісь там запити. Я не експерт в 1С. То, значить, проблема в тому, що 1С – це платформа. І якщо ти використовуєш якусь готову конфігурацію, то так, хтось інший може зробити заміну цій конфігурації. Але якщо ти, як компанія, написав собі власну платформу, власну ERP для автоматизації свого бізнесу, то ти не можеш взяти і перейти на інший софт. Тобі треба піти і той софт закастомізувати під те, що в тебе є. Наприклад, приклад такого софта ще є SAP. Він точно такий, як 1С, тільки набагато більший, складніший і дорожчий. Ну, що за собою тягне, зрозуміло, проблеми. Ще є Microsoft Dynamics. Теж не без проблем, я так розумію. Ну, щось там, коротше, я не спеціаліст в цьому всьому. Але чи можна взяти і перейти з 1С на Microsoft Dynamics? Ну, дуже простим чином ні, тому що для 1С в тебе є програмісти 1С, для Dynamics, я не знаю, там Dynamics або .NET, whatever, як воно там зроблено, я не знаю. Але це, типу, як ти писав на Java і перейшов на .NET. Може і можна це зробити, але це така важка, це undertaking. Ну, реально undertaking. І казати, що можна просто взяти і переключитися, так не можна сказати. Але і це не те, що я люблю 1С. Наприклад, що ми в касті робимо, одна з наших таких стратегічних речей, ми розпилюємо 1С на шматочки. Колись каста починалася як сайт, який продає, плюс 1С, який робить все інше. І так, я вам скажу чесно, може ви цього не знаєте, але майже у всьому e-commerce в Україні воно так і працює. Ну, типу, не те, що так працювало раніше, так працює прямо зараз. І значить, що ми робимо? Ми беремо ті штуки, які історично робить 1С, а це він все майже окрім сайту, і робимо окрему систему, яка це робить. Так ми, я не знаю, ми зробили так з підготовкою контенту, ми зробили так з спілкуванням з постачальниками, ми зробили так з доставкою, вона в нас була в 1С, служба доставки наша, власна, була в 1С, зараз це окремий продукт. Ми робимо так з управлінням складом. На що ми це робимо? Бо в 1С є як гарні сторони, дуже швидко можна щось робити, так і погані. Наприклад, він все-таки система вся в собі, і трошечки важкувато туди інтроспекцією займатися, трошечки важкувато з тим, що воно все на одному сервері, і ти, типу, плодиш потім ці 1С, якщо ти хочеш навантаження розвести. Коротше, там є свої шляхи, але я, знаєте, як людина, яка краще вміє не 1С, ніж 1С, мені приємніше, коли ми приїжджаємо в щось мені більш зрозуміло, в щось, куди більше інтроспекції і все таке інше. З більш стандартною архітектурою. Але не можна не зауважити, що швидкість кастомізації в 1С зовсім інша, ніж в тому, що ми робимо.
Ну, тому що 1С, він як, знаєте, він в цьому трошечки подібний до якогось ліспа, тому що ти там майже в живій системі працюєш. Ти прямо в базі 1С робиш якісь речі. Термінологія і 1С — це важкі штуки, тому що в 1С трошки інша термінологія. Коротше, чи можна замінити 1С? Так, але це потрібен, повинен бути, мені здається, бізнес, тому що open source — то це майже Unreal зробити через високу складність входу. Повинен бути хтось, хто підтримує ці компанії, які користуватися починають. І в цьому бізнесі є дві складні речі. По-перше, повинен бути хтось, хто дуже-дуже добре розуміє, чому 1С такий кльовий в тих речах, де він кльовий, і як зробити так, щоб було ще краще. Тому що інакше його, ну, мені здається, перемогти буде неможливо, тому що він дуже кльовий в тих місцях, де він кльовий. А, ну і власне бажання це робити, правильно? В мене немає реально ні бажання, ні повного розуміння, але, ну, це, мені здається, пререквізити для цього. А друге, повинен бути хтось зі сторони бізнесу, який дуже добре розуміє, як 1С захопив ринок зі своїми франчайзі. Бо насправді це не франчайзі, правильно? Це інтегратори. Це чуваки, які допомагають іншим завести 1С. Ну, коротше, оці дві штуки дуже важливі. Чи можна це зробити якимось проєктом типу від держави? Може, але мені здається, що це від бізнесу буде ефективніше. Чи знаю я про якісь офорти? Ні, нічого не знаю. Ну, коротше, ситуація приблизно така.